Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих твоїх. Амінь». В той час, як Ісус вийшов із човна, пізнали Його люди землі Генезарецької і розбіглися по всій країні та почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що Він перебуває. І куди Він тільки приходив, у села чи міста чи в слободи, клали на майданах хворих і просили Його, щоб їх можна було, бодай, доторкнутися краю Його одежі. І хто тільки торкався Його, ставав здоровий. Фарисеї і деякі з книжників, що були з Єрусалиму, зібралися коло Ісуса і бачили, що дехто з Його учнів їсть хліб нечистими, тобто немитими руками. Фарисеї і усі юдеї, додержуючи передання старших, не їдять, поки не вимиють добре рук, і, вернувшися з торгу, не споживають, поки себе не покроплять. Ще багато іншого вони перейняли і дотримують миття чаш, глеків і мосяжного посуду. Питають отже Його: «Фарисеї та книжники, чому твої учні не живуть за переданнями старших і їдять немитими руками?» Він відповів їм: «Добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано: народ цей устами мене почитає, а серце їхнє далеке від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських, занедбавши заповідь Божу, притримуєтеся людського передання». Сьогоднішнє Євангеліє показує нам два різні типи людей, які гуртуються довкола Ісуса. Одні розпізнають Його, приносять тих, хто потребує Його присутності. Приносять перед Ісуса, бо самі хворі не могли прийти, а отже прикладають зусилля, приносять перед Ісуса тих, котрі потребують Його зцілення, ті, котрі потребували Його погляду, Його слова. І маємо інші, які також збираються біля Ісуса, фарисеї і юдеї, які приходять до Нього як до вчителя, тобто щоб чогось нового навчитися, але насправді не мають бажання залишати своєї старої науки, тобто того старого, що здобули. Маємо неначе такий подвійний приклад. Одні, які приходять до Ісуса зі своїм досвідом, зі своїм знанням і віряють Його Ісусові і тому зціляються, а інші приходять уже із здобутим досвідом, із здобутим знанням, але не для того, щоб від Нього навчитися, але для того, щоб доказати, що Він не робить так, як вони, що він ламає ті старі звичаї. І тому цікаво є, що Ісус у сьогоднішньому Євангелії повертається до пророка Ісаї, захищаючи своїх учнів, ті, котрі вміють розпізнати, що є Боже, а що є кесареве, віддати те, що є Боже, Богові, а те, що є кесареве, кесареве, ті, які вміють розпізнати в щоденному житті, що є дорога Божа, а що є людська дорога, що є людські звичаї, ті, котрі вміють віддати Богові першість, тому що є Божими дітьми, тому що розпізнали і прийняли дар спасіння із Христа, Ісуса Христа, із Його жертви. Отже, Ісус захищає своїх учнів словами пророка Ісаї. «Де є твоє серце? Почитаєш Бога серцем чи переказуєш людські звичаї, людські традиції?» Як дивимося, що те, що люди собі придумали для зручності, дуже часто, або щоб інтерпретувати, допомагати, інтерпретувати певні події чи певні релігійні речі, але в той час вони промовляли, а в інших періодах певні звичаї, певні традиції є вже свого роду пережитками, не промовляють, і мають вже тоді інше значення, або відбули свою педагогічну роль, тобто вчити.
Тому Ісус залишає далі запитання: де є твоє серце? Чи почитаєш Бога серцем? Тобто, чи вмієш побачити, віднайти у щоденному житті те, що є Боже? Ісусе, супроводжуй нас дорогою нашого життя. Дай нам духа мудрості, щоб ми вміли почитати Тебе не тільки ззовні нашими традиціями, але щоб ми могли почитати Тебе нашим життям, нашим серцем, нашою силою та нашим розумом, і всьому Тебе віднаходити. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.